Божьей ласкою, предешним вас, дякую. Христовым воскресеньем. Дякую. И сподівання, бо віра нам дає ті сили, якими ми будемо і разом з нами. Також хочу подарувати і вручити вам, що наші мрії втіляться в життя. Дякую. Дякую. Також от таке велике свято, свято Воскресіння Ісуса Христа, треба обов'язково сказати і дякую солдату, і привітати його зі святом, а також поділитися тими радощами, які вірують у цивільному світі і там, де для нього поки це недоступно. Привести ту частку добра і свята до нього, в його окоп, в його бліндаж. Щиро вітаю вас з Великоднем. Щиро дякую вам за все те, що ви робите. Чи те, що... Скорлупу. Да, її треба прикопати. Да. Така сила Божа, яка може зробити так, щоб Ісус воскрес. Ну, це важливо, тому що солдат, військовослужбовець, який безпосередньо виконує завдання тут, він найголовніший. Тому що які би ми плани чи замисли ми не замислили собі і не збиралися їх втілювати в подальшому, без цього воїна, без цього солдата це не буде здійснено. Поки чобот українського солдата не ступить на територію Криму, то і відповідно і Крим буде залишатися російським. І усвідомлюючи це, що головний це є солдат, який виконує волю командира командувача, про нього ніколи не треба забувати. І серце, коли є єднання всього українського народу, іншого шляху. Разом переможемо!